Чорна пташка з антрацитовим оком. Вона така одинока. Ніхто її не чекає, ніхто її не тримає. Це все, що вона має. Все, що вона має. Вона вилітає надовго і летить далеко, в її горлі клекіт. В неї немає пари, немає гнізда. Вона чула про Христа, яким він став. Вона знає про небо над всіма небесами, про райське те саме. Вона долітала до нього, щоразу верталася. Краще б зосталась, краще б зосталась. Тепер вона має пам'ять і має силу, про яку не просила. Відтепер її ніколи не страшитиме вітер, навіть край світу, тим більше край світу. О, чорна пташко, з антрацитовим оком, верни мені спокій. Принеси мені звідти хоч одну пір'їну в цю намолену країну, в Україну. Я чекатиму довго, я чекатиму вірно, майже покірно. Принеси мені звістку про вагомість жертви від живих і мертвих, особливо від мертвих. Про скривавлене сонце за небокраєм, чи про те, як вмирають. Хай розкажуть, навіщо нас звідти кличуть, і чи смерть їм личить, чи смертно личить. І коли ти летітимеш, врешті-решт наді мною, над цією війною, я стоятиму мовчки, я стоятиму тихо, як до цього не дихав, як ніколи не дихав.